Доброго дня, мене звати Кирило Роман, я мастер спорту міжнародного класу чемпіону. Сезон чемпіонату світу 2019 року, чемпіон Європи 2018 року. Хочу привітати компанію «Кінз» з 2000-річчям, бажати вам успіху, наснаги, подальших перемог на всіх світових ринках. Я знаю, наскільки важко здобувати першість, тому що все життя в спорті. Тому хочу вам побажати завжди бути першими. До народження!